Показник захворюваності на грип та ГРВІ у Дніпрі росте, проте лишається у межах норми та не перевищує епідемічний поріг. Наталія Гінякіна, завідувачка відділення Дніпровського міського відділу лабораторних досліджень, повідомила, протягом останнього тижня госпіталізовано 199 пацієнтів. По допомогу до медиків звернулися понад 4 тисячі людей. Заняття призупинили у 24 навчальних закладах міста. Не працює 49 класів. Я нагадаю, що у Дніпрі минулого тижня від грипу померла дворічна дитина. Лікарі вкотре наголошують, що вакцинація залишається єдиним дієвим способом захисту від грипу. Вона рятує і тих, кому протипоказана. Якщо людина потрапляє у коло захищених, ризик захворіти для неї суттєво зменшується. Медики закликають не займатися самолікуванням і при перших симптомах звертатися до фахівців. Грипп характеризуется преобладанием именно таких вначале неясных симптомов. Это высокая температура, это тяжелейшая интоксикация, это болевой синдром. У детей это бывает сложно определить, потому что дети не всегда могут пожаловаться адекватно на то, что они ощущают. Чтобы попередить заболевание, варто дотримуватись основных рекомендаций. По можливості уникати місць скупчення людей. І дотримуватись основних правил особистої гігієни, частіше мити руки, частіше привітрювати кімнати і проводити вологе прибирання.